І вже традиційно обласна сесія почалася з так званого антитарифного мітингу за участі тих же самих організаторів та учасників, що завжди. Їх представник у сесійній залі озвучив вимоги, які розгляне спеціально створена комісія. Мітингувальники на цьому не заспокоїлись, поїхали перекривати трасу Київ-Чоп у селі Барвінок, тож у четвер заблокували автошлях державного значення, що призвело до кілометрових заторів та незручностей для жителів і гостей області. Втім, невелика група людей, яка вимагає зниження тарифів, вирішила протестувати далі. Нагадаю, в Україні тарифи на комунальні послуги встановлює Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Органи місцевого самоврядування можуть регулювати тільки тарифи на воду. Ще 18 січня уряд затвердив ціну на 6 гривень 99 копійок до кінця опалювального сезону або ж карантину. Тож виходить, що живемо в цікавий час. Ряд людей не задоволені, що замало коштів з бюджету направляється на вирішення тих чи інших проблем. Поряд з тим є купка підприємців, які кажуть, що держава забагато хоче, щоб вони сплачували. Чому купка? Тому що в Закарпатті є 43 тисячі 700 підприємців, а мітингувати виходить максимум сотня. Так і живемо. Правда переможе, попереду на нас чекає чесна сплата податків всіма та збільшення фінансування на потреби людей. Принаймні на цьому всі сподіваємось.